У Івано-Франківську розпочався ремонт моста через Солотвинську Бистрицю. Як наслідок, з мікрорайону Пасічна до центру міста водії змушені добиратися через кількакілометровий затор на вулиці Галицькій. Як пояснює міський голова Івано-Франківська Віктор Онушкевич, комунальники змушені були піти на такий крок, адже конструкція моста перебуває у вкрай незадовільному стані. Міст дуже такому тяжкому стані, я не кажу критичному, тому якби ці роботи ми не робили б цього року, не розпочали б, то, напевно, на слідуючий рік нам би прийшлося міст перекривати взагалі повністю для того, щоб робити набагато комплексніші роботи. За словами директора департаменту комунального господарства, транспорту та зв'язку Михайла Смошака, у міськвиконкомі з розумінням ставляться до обурення івано-франківців через затори на Галицькій. Проте пан Смошак радить мешканцям Пасічної потерпіти та на деякий час змінити вид транспорту. І не дай Боже, якась навіть не така пам'ять, як було в 8-му році, навіть менша пам'ять, міст просто завалиться. Мусимо потерпіти, мусимо зрозуміти, можемо пересісти на велосипеди. От наші люди от приїхали, там і заступник мій, і працівники кажуть, сьогодні от їдемо на велосипедах, а всі стоять у пробках. Воно так складно взяти, пересісти на громадський транспорт. На реставрацію однієї половини мосту із міського бюджету виділено близько 400 тисяч гривень. Закінчити ремонт на цій ділянці планують до наступного понеділка. Після цього роботи розпочнуться на іншій половині моста.